Підготовка до поминальних. У Дніпрі комунальники приводять до ладу кладовища. Прибирають сокості, спилюють аварійні дерева та вивозять сміття. Серед відходів і торішні штучні вінки та квіти. Відмовитися від таких ритуальних атрибутів не один рік закликають екологи та церковнослужителі. А от комунальники доповнюють, їх розносить вітер околицями цвинтарів. Валерій приїхав на Сурсько-Литовське кладовище навести лад на могилі своєї бабусі. Каже, прибирає тут регулярно. От в тому році було дуже багато. Головне, набросали. Я дивлюсь, головне, дерев'я в них ніде нету. І такі ветки колосальні. Я приходилось убирати. Ну, а що ж ти зробиш? Так я не зрозумів навіть откуда. Я дивився рядом, думаю, ми попилили. Ні, ніхто не пилив. Так я не розумію, спеціально, так спеціально кому інтересно. Дніпровські комунальники почали облаштовувати міські кладовища ще в березні. Оновили пошкоджені огорожі, заасфальтували заїзди та облаштували стежки. Нині прибирають сміття. Производиться це уборка порослі, випілка аварійних деревів, викос трави производиться, збір мусору, як ви бачите, вивоз мусору з території. Комунальники закликають дніпрян у поминальні дні не приносити на могили штучні вінки та квіти. Екологи ж акцентують, ці вироби шкодять здоров'ю та довкіллю. Протягом року на території кладовищ міських збирається до сотні тонн штучних квітів. Ці квіти потрапляють на полігон. Що стосується деяких сіл, ці елементи декору, вони просто дуже часто спалюються. Діоксини розповсюджуються на десятки кілометрів у атмосферному повітрі. Із торгівлею пластиковими квітами у місті борються з 2017 року. Якщо фіксують продаж, порушників притягають до адмінвідповідальності. Для фізичних осіб – штраф від 340 до 1360 гривень. Для юридичних – від 850 до 1700 гривень. Штучні прикраси на кладовищах не схвалює і церква. Давайте ми купимо або виростимо, або сорвемо зі свого огорода один скромний букет цвітів. Цвіти – це символ життя. Вони розцвітають так, як розцвітає життя людини. Вони увядають так, як увядає життя людини. Дніпрянин Олег на місце спочину рідних не носить навіть живі квіти. Каже, їх тут вистачає. Ділянку захоронення родичів усіяв квітучим барвінком. Ми не приносимо цвітів, не треба. Раніше приносили, зараз вже все, тому що ніхто їх убирати вже потім не буде. От цього плану. Или цветы заберут, баночки пооставляють. Ну, в общем, это смысл нет. Нині у Дніпрі під забороною лише торгівля штучними квітами просто неба. А ось приносити пластикові прикраси на могили допоки законно. У поминальні дні поблизу кладовищ чергуватимуть правоохоронці, а також карети швидкої. Чиновники та священники закликають дніпрян дотримуватися карантинних обмежень на цвинтарях. Стас Коновалов, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».